Привіт! Today we are in the cafe and we want to eat something and we want to drink something. Привіт! Сьогодні ми в кафе і ми хочемо їсти і пити. Привіт! Сьогодні ми в кафе, ми хочемо їсти і пити. Ми хочемо їсти і пити. Так. The first thing to say is hello, good morning, is Доброго ранку. good day, Доброго дня. and good evening. Добрий вечір. Okay, the waiter or the waitress is, Офіціант або офіціантка. and they might say, are you ready to order? Він може сказати, ви готові зробити замовлення? Ще раз, будь ласка. Ви готові зробити замовлення? Ви готові Зробити замовлення? Замовлення – це order. The order. Замовлення. Are you ready to make your order? Yeah. Ти готові зробити замовлення? Так. How would I ask for a coffee? Я хочу каву. Я хочу замовити каву. Я хочу замовити каву. Мені, будь ласка, каву. Я хотіла би замовити каву. Окей. Дайте мені каву, будь ласка. Можна мені каву? Окей. Повільно. Окей. The first is мені каву, будь ласка. Мені каву, будь ласка. The second, я би хотіла замовити каву. Я Я би хотіла замовити каву. замовити каву. Так. The third one. Дайте мені каву, будь ласка. Дайте мені каву, будь ласка. Так, дуже добре. Oh. The also appropriate. Можна мені каву? Можна мені каву? Так. Okay, shall we try it? Доброго ранку. Доброго ранку. Ви готові зробити замовлення? Можна мені каву та шоколадний торт, будь ласка. Звісно. Звісно, of course. Звісно. Then, if a waitress is checking if I want anything else, what would she say? Що ще? Ще щось бажаєте? Oh gosh. Ще щось бажаєте? Ще щось бажаєте. Ще щось бажаєте? Okay, so бажаєте means wish. Yes. Okay. So, or можливо, що ще? Так, теж можливо. Можливо, щось ще. Okay. Ще means in addition. And Ще. ще. It's not enough. Give me Ще. Ще. Так. And щось. Щось. Something. Щось. Ще. Щось ще. The short. Щось ще. Okay. Let's try a conversation. Добрий день. Добрий день. Ви готові зробити замовлення? Мені, будь ласка, пасту з грибами. Звісно. Щось ще? Так, можна мені чашку чаю, будь ласка. Так? Так. Скільки це коштує? Разом це 90 гривень. Дякую. Добре. Going. Добре, тепер ти будеш офіціанткою. Добрий вечір. Добрий вечір. Готові зробити замовлення? Можна мені суп з хлібом і маслом? Звісно. Що ж ще? Чи бажаєте щось ще? Я ще хочу чаю, будь ласка. Скільки це коштує? Разом це 80 гривень. Дякую. I hope you enjoyed visiting Cafe Language with us. There's more help and ideas on the PDF, and there's a link for that below. До наступного разу. Бувайте. Бувай!